У Харкові з бізнес-центру евакуювали понад 200 людей. Усе через чийсь невдалий жарт. Напередодні ввечері до поліції надійшло повідомлення про вибухівку. Оглянувши будівлю і прилеглу територію, правоохоронці нічого не знайшли. Тож тепер розшукують жартівника. Та виїжджати на псевдомінування харківським копам довелося двічі. Іншого разу п'яний харків'янин заявив про замінування житлової багатоповерхівки. Його знайшли і затримали. Тепер можуть посадити на 6 років.